баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Дорогі друзі, разом з Дмитром Цибалюком щойно із Нью-Делі в Україну повернувся ще один талановитий борець, борець із Закарпаття Олександр Кухта. І, Саня, ти вперше виступав за індійський клуб. Поділись враженнями від боротьби. Як тобі сподобалось в Індії? Ну, Індія понравилась. Містами понравилось, містами ні. Борців много було знаменитих. Поборолись з Мурсалієвим, поборолся, з трьома індусами поборолся. Ну, з Колей там поборолись, з Араганом. Він в другому клубі був, я в другому. Мій клуб Мумбай Махараті називався. Це ж... Для класиків це тільки початок. Так, да, для класиків це начало. Ну, ми показували боротьбу на команду. Наш результат не вплинув, ну, як виступить команда. Ми просто показували боротьбу. Просто знайомили публіку з греко-римською боротьбою. Скажи, будь ласка, а взагалі була цікавість до греко-римської боротьби? І як тобі взагалі сподобалася, будемо казати, ця клубна боротьба, рівень організації змагань? Бо я знаю, там теж публіка вболіває, барабани, ілюмінація, все проходить красиво. Тобто, от як взагалі в Індії ставляться до борців? В Індії хорошо ставляться до борців. Публіка, ну, спочатку так, нас пустили в кінці, ну, соревновані пустили. Уже після війни? Так, і всі почали розходитися. А потім нас почали пускати в початку, і всі почали дивитися боротьбу нашу. Ну, так. Тобто потрошки враження від Індії. Я знаю, що ви попали в іншу країну. Ну, таке, ну, не дуже так. Были в Тадж-Махале, там очень красиво, ну, погуляли, но так с гостиницы выходишь и ужас, хочешь опять зайти и обратно. Твои планы на найближчий час, Аня? Киевский турнир. Буду готовиться на киевский. Ми тобі бажаємо перемог, удачі тобі, радий тебе бачити, всього найкращого, нових перемог. Спасибо. Да, все добре.